на платежі. Чи то в медицині, чи то в правоохоронних органах, скажімо, в промисловості, будівництві і так далі. І якраз саме таким чином, на мій погляд, нам в цьому році вдалося досягнути цієї мети, яку ставили для того, щоб сказати, що це людина року в Миколаївці, і це зрозуміло. Подивимося, назвемо сьогодні. Я відверто кажучи, я номінантів багато бачу, до того, як експерти говорили. У мене була своя, я її нікому не нав'язував. І в багатьох випадках вона треба спілкувати. Сьогодні я хочу вам дати сказати, якому дому я тільки побачив сценарій, побачив самих номінантів. Тут нічого натягнутого немає. Ви ще немає загального переможця від номінантів? Тимчасово чи там буде? Я думаю, що це буде залежати від обставин, якщо з'явиться людина однозначно, яка буде сприйнята всіми організаціями, всіми політиками, нашим суспільством, якщо будемо говорити так відокремлено по відношенню до області, ми з великим задоволенням назвемо цю кандидатуру. Я думаю, експерти погодяться. Коли, як ми кажемо, більшість експертів не може прийти, то робити якимось чином, називати якісь там мапі, не варто сьогодні.